Повертаюсь до свого запитання, наскільки слова і справи президента Зеленського його влади розходяться? Ну, дивіться, звісно, розходяться, але як ми могли б очікувати від досить абстрактної програми, де є абсолютно ліберальні тези і абсолютно соціалістичні, ну, це такий, знаєте, політологічний оксіморон, так не буває, якихось системних дій. Ну, там що, в програмі були якісь чіткі показники ефективності чи якась чітка дорожня карта? Ні, ну, цього не було. Тому очікувати якихось великих таких економічних успіхів, успішних дорожніх карт чи ефективної зовнішньої політики, коли взагалі зовнішня політика переведена до адміністрації президента від природних функцій МЗСу, ну, до цього є питання. Офісу. Ну, добре, офісу президента від назви тут суть абсолютно не змінюється, да, того, що цим займатися професійні дипломати. Ну, як на мене, не змінюється, як на мене, Єрмак погано впорається з дипломатичною функцією, бо він не є дипломатом і немає профільної освіти. А він перебирає на себе ці функції. Ну, це моя позиція. Друге, те, що пов'язано з парламентською асамблеєю Ради Європи. Думаю, що, знову ж таки, тут потрібно пояснити, що парламентська асамблея Ради Європи системно підтримує і боротьбу за права людини, за права кримських татар в Криму. Да? Системно має, ну, досить негативну позицію, да, з приводу взагалі російської агресії. Але, на жаль, парламентська асамблея Ради Європи, ну, не має настільки глибокого впливу на світове співтовариство. Ну, подивіться навіть на позицію Німеччини. Да? З одного боку, Меркель в кожному виступі говорить про підтримку України. З іншого боку, партія Меркель, знову ж таки, якщо подивитися, ну, принаймні, навіть Deutsche Welle, там, да, яке перекладено, навіть не треба знати німецькою мовою, там є інтерв'ю, в тому числі з християн-демократами, з соціал-демократами, які кажуть про прагматичний підхід до будівництва Північного потоку 2. Давайте тому, я зараз висновок один, на вашому... або працювати економічно більш тісно з Європейським Союзом і зі Сполученими Штатами, або залишатися в стані отакого прохача, від якого, ну, рішення будуть прийматися без нього, на жаль. Президент Зеленський їздив до Катару, він їздив до Об'єднаних Арабських Еміратів і чітко заявляв, що він туди їде шукати інвестиції. В результаті підписані договори в цілому не стосуються такої України, там вони стосуються декількох українських великих бізнесменів, в тому числі пана Хмельницького, ну, яких уже можна потрошку вважати олігархами. Але ніяк не, власне, інвестиції, які заводяться в саму державу під гарантії держави. Тому, знову ж таки, розмови про зелені інвестиції, про інвестиції в створення робочих місць. Це поки що залишається розмовами, як на мене, бо в нас не утворені економічні кластери. І уряд не пропрацював, власне, достойні бізнес-плани для заведення таких глобальних інвестицій. А заяви про це були. Попрошу прокоментувати «Північний потік-2». Зрештою, коли ми говоримо, тут вже згадуючи про санкції, з боку російських компаній вони є, але разом з тим на проти санкції компанії-оператора, зрештою. Це значить, що «Північний потік-2» зупинити неможливо, чи все ж таки, розуміючи, наскільки для нас це безпечно, Україна має проводити надзвичайно активну роботу, зрештою, і санкції можуть бути відновлені. Пані Катерина? В Німеччини є свої інтереси, тому що Європа збільшує споживання газу на промислові свої потреби, не дивлячись на всю стратегію по зеленій енергетиці. Тому в Україні є одне питання – це зберегти транзит через Україну. Там є умови збереження транзиту, але їх потрібно продовжувати. Друге – взагалі презентувати стратегію енергетичну, як ми далі будемо, ну, власне, управляти нашою трубою, да, якщо простіше говорячи. І третє – це яка стратегія Нафтогазу з приводу добутку нашого газу і, можливо, його експорту. Без цих питань складно розглядати, ну, власне, нашу стратегію боротьби з Північним потоком, який добудується.